Сімпліт, група CO23, вік другий, день другий. Зараз розглянемо питання, в яких може трошечки плаваємо, особливо про поліморфізм, про абстракцію, про immutable, про ті питання, які вчора були в тестах. Окей? Зараз я буду так старатись виводити самі основні концепти, починаючи від обжекта. Я думаю, що швиденько ми це зробимо, 10-15 хвилин, і потім попишемо задачки, які у нас є. Так. Ось наші питання, в принципі, inheritance, object, encapsulation, keywords, static final, polymorphism і абстракція. Так, окей, перше – це object. Взагалі, коли ми говоримо про, що в тебе є якийсь клас і в тебе є наслідування, да? Наприклад, в тебе є superparent object, да? Який, дивіться, в тебе є вже якась ліба, да? В тебе є в JDK, в тебе є оця ліба, вже готові класи, да? І ти, наприклад, в цих готових класах, наприклад, клас Arrays, ви можете побачити. Якщо ми візьмемо, наприклад, хороший приклад, це assert equal, ну це вже JUnit більше. Assert equal. Потім в класі Arrays, в класі Collections є, потім в якихось утилітах, в такому плані. Зазвичай це якісь utils. Це можуть бути статичні якісь методи. Там вже використовується object. Тобто, якщо ми говоримо, що там є якісь методи, да? Наприклад, там є якийсь там метод, там, наприклад, не знаю, go, да? Там, або там, давайте, toString, ми називаємо його. hString. Ну, я просто зараз пишу якийсь метод від балди, і він приймає object. А вертає мені string. Уявили? Уявили? Тепер далі. Та й що це виходить? Тільки я от можу передавати туди отаку от штуку, new object? Нелогічно, да? Бо тепер зараз ми так плавно-плавно переходимо до теми, що у нас є таке поняття як поліморфізм. І в нас навіть є ще таке поняття, підемо спочатку від поняття, що таке абстракція. Абстракція – це можливість представляти, ну воно, до речі, дуже зв'язано, воно буде перетинатися, поліморфізм і абстракція. Абстракція – це можливість представляти один об'єкт через абстрагуватися від непотрібних властивостей. Абстракція – абстрагуюся. Тобто означає, що я не конкретизую, а навпаки віддаляюся від нього. Тобто я починаю бачити тільки те, що мені потрібно. Починаю абстрагуватися. І в даному випадку цю абстракцію можна намалювати таким чином. В тебе є, наприклад, object, new, там, давайте, там, person, да, у нас там є якийсь клас. Наш створений клас person. Можу так зробити? Мати посилання типу об'єкт, а тримати там person. Можу це зробити. І це називається абстракція. Я взяв персону і кажу, слухай, персон, мені всі твої властивості надо, я на тебе буду дивитися як на кого? Як на об'єкт. А якщо я на тебе дивлюсь як на об'єкт, то значить у тебе є які методи? Ті, які є в об'єкт. ToString, equals, hashCode, Це абстракція. Дивитись, абстрахуватися від властивостей, які тобі не потрібні. Це зрозуміло? Тепер далі. Абстракція можлива без наслідування? Ні. Якщо ти не наслідувався, ти не став ним, то від тебе, на тебе не можна так подивитись, да? Бо в тебе цих властивостей немає. Тепер далі. Що таке поліморфізм? Коли я викликаю toString, чий метод викликається? Об'єкта, ну, об'єкта, да? Але так, як, якщо цей метод перевизначений в персоні, то чий метод викличеться? Персону. Це поліморфізм. Що поліморфізм означає? Під одним іменем, я так називаю, да, сигнатура, ім'я, може зберігатись багато реалізацій. Без абстракції можливий поліморфізм? Ну, неможливий. Ну, тоді, типу, в тебе конкретно одне ім'я, одна реалізація, да? А коли в тебе є абстракція, коли ти можеш на дочільні об'єкти дивитись як на батьківські, да? Або абстрагуватись від дочільних об'єктів, тоді ти можеш перевизначити, да? Там всередині вже в тебе, якщо наслід, ти можеш перевизначити. І коли ти викликаєш toString, то викличеться той метод, який, ну, якщо це дитина, він не є, то він перевизначить. Це поліморфізм. Тепер далі, яку ж проблему вирішує? Яку проблему вирішує абстракція?
Давайте думати, накидайте варіант. Брейншторм. Обобщення. Тобто ти можеш писати метод, який приходить об'єкт, да? І туди що прийде? Будь-хто. Ну, єдине, що, щоб тобі достатньо було методів об'єкту. А якщо я, наприклад, кажу, що я хочу написати метод для сортування елементів. На метод для порівняння двох об'єктів, сказати, ти більший, ти менший. В метод має приходити два об'єкти. Якого типу? Хорошо, давай. Метод для сортування машин. Два кара. Потім я кажу метод для сортування там, людей, да? Там, чи порівняння людей. Там, хто вищий, хто менший. Потім метод для порівняння валют. Метод для порівняння будівель. Метод порівняння. Скільки в тебе таких методів стоїть? Багато. Як зробити, щоб їх не було багато? Ви розумієте, якою проблемою ви зараз? Що багато однакових методів, тільки відрізняється ну, вхідні правити. Як вирішити цю проблему? Дженерік. Ні. Не вирішує дженерік цю проблему. Що можна придумати? Давайте так говоримо. Яка логіка тобі потрібна в цьому методі? Щоб порівняти два предмети. Це, по суті, один метод, да? Greater than or less than, да? Чи в такому плані. Ти можеш написати клас, інтерфейс, в якому буде оцей метод порівняти. І сказати, мені має прийти мій клас. Давайте, так напишу. Ти, наприклад, можеш написати, казати, в тебе є якісь, ти можеш писати багато методів, да, public-void, там, давайте максимальні, да, bigger, там, будемо казати, там, так підходить? Приймаю два об'єкти і кажу, хто з них більший. Об'єкт 1 чи об'єкт 2? Підходить, ні? Чого? Як порівнювати? Давай, скажи мені. Що я писати? Один, що? Якось по кому ж бою буде зі мною, правильно? Ну, да. Ну, size. Ну, так, да? Ну, да. В об'єкті є властивий size. Ти ж планував? Ні, я про реальність зараз говорю. А. То, що я пишу, це реальний код. Ні, немає. Немає, що є? Можу якось порівняти? Що? Length. Немає length. Так, а бігер, якому розумію. Що ти кажеш? Хто більший? Хто більший? Об'єкт 1 чи об'єкт 2? Що? За макаміті більше. О, це вже цікаве питання. По чому це ти більше будеш перевіряти? Давай напишемо тоді конкретний приклад. Раз. Пільний, коротше, оцей. Навіть табуляція не запам'ятає. Роботи, ну, якби в спід там буде там властивість, да? Good? Хорошо, які. Зараз я все-таки зайду в батом, бо мені так незручно писати. Там хоч відступати можна, і там хоч трошки хоч підкреслю. Ctrl-N і закрити все, крім close, other tabs. Що це я в чому писав? Unsafe. Так, є, да? Виконаю якийсь клас. Клас car. У нього є там властивості, я не знаю. Давайте властивість, у нього там інспід. Ну, там середня швидкість, да? Чи там скільки, якась розгон до сотні, я не знаю. Там, скільки там. Ну, середня швидкість. Можна так робити, да? В принципі, нормально, да? А представте, у мене ще появляється клас. Credit card, да, наприклад. У нього тут є, наприклад, int amount. Тоді що, треба такий самий метод? Для чого?
кредит карт. Такі самі треба. Тільки що тут вже буду передавати? Зараз я вас дожму. Що це перший раз в мене чи що? Я терплячий. Норм? Дивись. Ідентично все. Ти замітив? Ну, наприклад, два я ще логіку допишу. Else, return, O2. Ідентична логіка. Все ідентичне, крім чого. Крім одної стрічки коду. Да? Скільки в тебе таких методів буде? Скільки раз захочеш порівняти, хто більше, хто менше? Тривіальна логіка. Логіка, яка часто буде юзатись. Як узагальнити? Як написати один метод? Да, давай, наприклад, напишемо ось так от. Має бути клас. Давай. Прямо так. Просто своє ім'я напишу. Та все. Can be comparable. Да? І тут що у нього буде? Якась, наприклад, давайте напишемо метод. Паблік, який там вертає boolean. Да? Давай дебільну варіант напишемо. Boolean bigger. Так, і що я тут можу порівнювати? Да, ну давай ми можемо, наприклад, ось таку штуку написати. Мені треба ось can be comparable, bigger, да? Я себе тут можу, наприклад, порівняти з кимось, так, що це я пишу? Can be comparable, навіть отак пишу. Ось логіки якби немає. І тут приходить якийсь там другий об'єкт там. Can be comparable. Ну, хай так от. Ось є така логіка, да? Давайте навіть напишемо. Зараз постараюсь спрощувати. Є ось така логіка. Тепер далі. Credit card. Можу я написати ось тепер такий метод, подивіться. Ось отакий от. Який буде приймати не card, а can be comparable. І викликати тут не speed, а в can be comparable який метод має бути? З ким? О2. Бачите, я виходить цю логіку, якби трошки її заховав. Да, тут вже немає конкретного слова, там якогось поля, там amount, speed і тому подібне. Вона захована. І в метод хто приходить? Can be comparable, да? Ну там, воно там далі comparable прийде чи comparator. Уявили? Тепер далі. Що зробити, щоб credit card могла використовувати оцей bigger метод? Щоб сюди передати credit card. Це силка має бути, абстракція, да? Тобто я маю вміти писати can be comparable, C дорівнює new credit card. Щоб так написати, що треба зробити? Стати is A. Щоб стати is A, що треба зробити? Від кого? Коли я наслідуюся, що я можу зробити? Можу перевизначити метод. І коли я його перевизначаю, то що я тут далі можу зробити? Якщо this amount, да? Який? Менше, більше, на other. Ну, в даному випадку other в мене теж дебільний метод, бо credit card. Давайте тут зробимо object. Видно, що я зробив? Перевизначив amount. Amount. Дужки треба взяти, бо не захоче працювати. Кого питання по цьому методу? Коли ти перевизначаєш ту string, що тобі треба вернути? Ну, string, да? Коли ти перевизначаєш equal, що треба вернути?
А тут я перевизначаю якийсь свій власний клас. Мені кажуть, треба вернути або цього, або фол, сказати, там, ти більше цього чи не більше. Зіс, я порівнююся з тим, що мені прийшов. Там азен, в даному випадку, обжект, бо я не знаю. Ну, там, єдина проблема, я його трансформую до свого класу. Ну, приходиться так зробити. Тепер виходить, якщо credit card, да, extends from, can be comparable, да, то я можу юзати цей credit card. Да. Тобто, значить, в мене скільки методів залишається? Один. Тільки яка умова появляється? Всі, хто хочуть юзати цей метод, мають що зробити? Перевизначити. Наслідуватись, перевизначити. Та, будь ласка, юзай. Оце фішка оцього всього. Поліморфізм, абстракція, наслідування. Можливість написати один метод, правильно так подумати, так. Точно, бо бувають багато. Один метод написати, і цей один метод буде використовуватись багатьма. Понятно, що мають бути якісь певні правила, да? Це так само, як я ще собі, як представляти в реальному житті, я кажу. Якщо ти сюди заходиш, да? Я часто абстрагуюся, да? Мені там не цікаво, там, що ти їсиш, да? Там, яке в тебе хобі, там, чи ще, ну, якось а-ля, да? Я не жорстко так, але просто я абстрагуюсь. Мені цікаво, що ти зараз студент. Ти зайшов, мені цікаво, чи ти зробив домашку, чи ти, хоча ти, в тебе є якісь там хобі, в тебе є якісь там, да, але коли ви сюди заходите, ви приймаєте якусь певну, ну, типу, екстенс від когось, да, чи імпіт. Тепер, як це можна покращити? Це має бути класом чи абстрактним класом? Так. Хорошо. Буду вас, коротше, мучити. Я весь час пропоную не ті варіанти, ти ж розумієш. Якщо це абстрактний клас, це значить, може бути яким методом? Абстрактним. Є. Тепер питання, коли використовувати абстрактні класи, коли інтерфейси? Ну, якщо в нас в класі є якась реалізація. А є реалізація? Немає цього реалізації. Все. Все, якби в мене хоча якесь поле тут було, якийсь реалізований метод, тобто. То це ж набагато краще. В інтерфейсі по дефолту всі методи public abstract. Можна це слово просто не писати. Implements. І ще лучше, implements. Тобто, я дивлюся, взагалі перша проблема яка? Тобто, код duplication. Да? Ти думаєш, багато коду, який, ну, зараз прив'язається. Як, що мені додати, який клас створити, від кого наслідуватися? Щоб коду стало менше. І ти кажеш, да, ти трошечки запарився, ти створив один клас, якби прослойку, да? Ти сказав, тепер ти дав їм всім, якби, можливість, навіть не можливість, а так сказати, зобов'язуєш їх всіх перевизначати, якщо вони хочуть взяти свій метод. Але це краще, ніж писати для кожного свій метод. Бо коду все одно стало менше, ви замітьте. Конкретно кожен перевизначає тоді, коли йому треба. On demand. На вимогу. Ти хочеш порівнюватися? Та будь ласка, наслідуйся, перевизначи метод, розв'язай його. Розумієте про що я? Трохи. І цих класів, вони є вже готові в Java, є й твої, ти спокійно можеш їх писати. Ти спокійно можеш. Оце перша проблема, яку зустрічають на ООП і взагалі в програмуванні. Тобі щось дають і ти кажеш, блін, як мені викрутитися з того, що мені дали? В ООП, що мені створити? Не де мені взяти? А що мені створити для того, щоб спустити свою програму? І в даному випадку, а який мені клас створити, який мені інтерфейс? А можливо, якщо я створю наслідування, я спрощу, в мене кількість полів стане менше, менше. Але це не панацея, понятно, що коли дуже така супергнучка архітектура, да, все наслідується, все йде інтерфейс, і потім важко трошки читати. І тому, якби тут ми стараємося вибирати отаке, щоб вона була читабельна, і щоб вона була гнучка. Тобто деякі компоненти ми не робимо гнучкими, ми робимо компоненти гнучкими ті, які будуть мінятись в майбутньому. Тепер приклад. Не запускав я ще, да, ідію? Давайте запустимо ідію, покажу приклад. Буде наступна лекція, там по соліду, там більше я ці деталі розказую. Є така книга, називається Head First Design Patterns.
Дійсно, хто хоче навчитись ООП, зрозуміти ООП, це Head First Design Patterns. Так. Сюди, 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 сюди. Питання. У мене є інтерфейс, main controller, да? Ось. І в мене є main controller клас. Нафіга я писав інтерфейс, що я б зразу в класі не написав би ці методи? Для чого я зробив для нього інтерфейс? Може я просто це... Якщо в мене є цей інтерфейс, да, main controller, коли я буду писати якийсь свій консоль view, наприклад, кого я буду використовувати? Отут буду писати інтерфейс, як він там називається, main controller. Ссылка в мене буде, давайте, I main control, типа, як інтерфейс. Отак буду писати, чи буду писати реалізацію? Чого? Да, бо я тоді можу підставити всіх, хто реалізує цей інтерфейс. А сюди я зможу в майбутньому підставити всіх, хто наслідується від цього класу. Це по факту тільки вигода була в тому, коли при калкуляції сервері. Що ти кажеш? Ну, вигода в цьому інтерфейсі тільки при калкуляції сервері, щоб по візьмому забагу рахуватися для вашого. Навіть оце в третій лекції в нас буде про Solid. В даному випадку я залежу, вони по суті однакові, да? Що там є ці методи, що там є ці методи. Згодні? Там і там є. Але я залежу від сутності трошки вищого рівня. Зараз покажу. Ось, наприклад, є інтерфейс. Да? Отак от. Є якийсь клас. Клас реалізується інтерфейс. Мій код, який я написав, да, якийсь модуль, я не знаю, залежить від цієї штуки. Він може працювати з цією штукою? Питання? Так. Да. Так, да, бо ця штука, що вона? Інтерфейс. Наслідує, ну, якби реалізується інтерфейс. Це тільки що те, що ми говорили, абстракція, так? Да? І тепер дивіться, в будь-який момент часу, якщо в мене створиться, наприклад, я хочу поміняти логіку, в будь-який момент часу, якщо в мене, наприклад, цей контролер не влаштовує, я хочу, щоб в мене була друга логіка, так? Да? Я можу тільки міняти, що в мене там, ну дивіться, M стоїть, да, наприклад, якийсь от клас M. Це ми, наприклад, E будемо називати. І тут стоїть E, да? І E дорівнює new. Я тільки можу підміняти, що? Або цей, да? Або цей, або цей. Понятна фішка яка? Це як конструктор появляється, в якому я можу заміняти модулі. Тобто один модуль вистав, другий поставив, один вистав, але головне, щоб ці модулі мали якийсь спільний темплейт, да? Спільну форму. Я не можу виставити модуль на 6, да? Там, кубіків, да? І поставити на 8. Значить, цей модуль має підходити. Але вони можуть бути різні. Ну, тобто, в тому плані, що структура в них якби однакова, але логіка в класах може бути інакша. Оце якби основна оця штука, це такий паттерн називається не стратегія. Оце можете десь так замінювати. Тепер далі. Якби я робив отак от. Ось отак от. Від цієї штуки залежить. Які плюси і мінуси? Давайте оставимо. Один, другий, третій, клас, базовий інтерфейс. Я б залежав від цього. То тоді що? Я би міг би тільки підставити туди кого? Всіх, хто наслідується. Так? Да? Зрозуміло? А це вже клас. Це вже не наслід. Ну, типа, один раз можна зробити екстенд. А імплемент скільки можна раз зробити? Та скільки хочу. Тому відсутності абстрактної краще залежати, ніж відсутності менш абстрактної.
Бо в майбутньому це дасть мені цей конструктор. Ну, і це якби дасть цей конструктор, але інтерфейс все-таки краще за клас. Ви зрозуміли трошки таке правило? Чи? Що? Не зовсім, давай питання. Ну дивіться, це буде більш ясно ще в третій лекції, ось на третю неділю, коли ви будете готуватись, там будуть паттерни, там буде слід, і там прямо будуть ці use cases. В цьому питанні, типа, в цьому варіанті використовують так, тому що є такі плюси, а тут не використовують так. Зараз ти просто знаєш, що такий інтерфейс абстрактний клас, але ти ще не уявляєш, а те, що застосувати. От третя лекція відкриває відповіді на ці питання. Де що застосувати, і які плюси, які мінуси. Окей? Ну це як зараз такий інтерв'юс мав все-таки зробити, бо питання є і питання будуть, поки ти не зрозумієш use case. Так, це трошечки зрозуміло з інтерфейсом. Чуть-чуть. Хоча б чуть-чуть, слава Богу. Хоч слово чуть-чуть видавилось, людей. Це вже, знаєш, хоч щось, знаєш, це вже якби не повний фейл. Практика, я мав хоч чуть-чуть буде більше понятно. Да. Да, я, до речі, сьогодні ще додавлю один тест. Да, це я... Що? Ну, до тої задачі, яку я написав, я хочу додавити... Що? Що? Ні, там просто вопроси. Да, супер. Давайте зараз... Я думаю, що зараз по питанням я от то, що я хотів, я сказав. Я надіюсь, що ви щось-то зрозуміли. Якийсь 3%, і це вже було б непогано. По питанням ми сьогодні пройшлись, понятно, в чому фішка, які мінуси і плюси відповідей. Стараємось вичищати свою мову і свої думки. Так, і зараз вертаємось до нашої задачки. Давай питання на перерву і потім робимо задачу. Ну, тест відкрив, який дописували в кінці вже. Тест? Так, тест мікрокомпанії. Да. Ми ще вот два символа, правильно? Вот выводим массив, нет. Ну да, вот я бачу, да, массив. Вот, и должно вывести два, ну, грубо, массив с двух. Но у нас в Иване вот эти тоже два символа попадаются. То есть мы ищем просто два символа AN или именно с... Да, два символа AN. То есть если там не Иван, а там Богдан, он все равно бы типа да, считал. Да, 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 да. То есть Андрея мы должны, ну хоть и там и AN, но мы должны... Андрея? Чого? АН? Ігноріруй кейс. Справжній пошук, він тобі, ну, правильний пошук, да? Він ігнорує кейс і він шукає хоча б любе оцей substring він шукає. Пошук під строці в такому плані. Тобто він ігнорує. Тобто тобі треба все перевести в lowercase чи в uppercase, да? Mm-hmm. І шукати, якби буде, що ти знайдеш, це, до речі, контейнс. Ну, зустрічатися, в середині слова. Да, да. Ну, але ти його маєш вивести. Да. Тоді тест неправильний. Я згоден. Давай я трошечки тоді... Тому що я пробував грати з іменами, виставляти операнди разом, і нейми там будуть. Так, я згоден, я згоден. Ти все правильно сказав. Ну, я просто хотів увидіти, які імена там, ну, тобто, саут. Ой-ой-ой, це почекай, зараз я там собі вчора грався, зараз знову не зайдуть у ці тести. Все, її було брові, я маю видалити поки цю штуку. Або заігнорити тест, щось не здохло. Ні, видалити, бо в мене ще й не пройдуть тести по цьому. Раз. І... Два. Да, все правильно, ты підмітив. Да, кстати, я тебя посмотрел и пытался разобраться, как оно делает. В принципе, менял это все кашу. Угу.
Фух, наконец-то. Короче, в мастері воно вже є. Надо обновити собі мастер, да? І ще раз перекопіювати от ці штуки. Ну, якщо ми там просто... І менш конфлікти можуть бути, непонятно в кого. Ну, якщо тільки одне слово, там, без пробілів, без нічого, то да, можеш помінятися. А, ні, ну проще поміняти, ну, правильно зробити свій пул, ну, пул і мастер обновити. Ну, я думаю, що я просто так дітався і просто. Що, пішли на перерву, да? Кажи. Якщо один тест не зробив, ну, типа, грабл чек він не робить. Ні, все має бути. Все має бути. Він пише build fail. Звісно, бо всі тести мають бути зроблені. Ну а що ти, задача або виконана повністю, або не виконана взагалі. Це називається атомарність. Ще одна тема. Бля, не знаю, ти хотів показати чи запитати щось? Запитати. То давай запитаємо, ти всі розглянув питання. А, і з інтеграцією модулю. Все, я повністю. Все, пішли на порядок. Тьмі на всі. Свій. Да. Да. Добре, що туди матч. Матч. Ні, стоп. Матч конфлікт. Не матч в мастер. Да. Переключись спочатку на свій проєкт. Нажимаєш на мастер, чекати. Да, чекав. Тепер каш матч. Мастер. Так, стоп. Нажимай. Що ти матч. О, оце ти. Ти на своєму бренчі, мастер тобі. Нет, конкретно, например, вот у нас там employees worker был. Просто на кнопку на свой тест запустить. Ну, еще не весь. Ну, правда, кнопку на свой тест, чек за идею запускать. Ну, чтобы, например, компания, он не смотрел чек. Потому что тесты проходят, а когда я грабл чек делаю, он типа все мое у тебя не покрывает. Тоді не надо будет эту задачу себе копировать. А, мне не так. Понял? Тоді видавай. Тут надо что-то из неба. Якщо ты уже скопировал задачу, понимаешь, что такие чек все поделали. Конечно, вы и цей правил. Бо якщо в тебе уже есть. Ну, если я хочу, например, там часть залить уже, а потом часть еще делать. У меня тесты проходят. Ага, проще убрать. У мене мастері за все хорошо. Обнови мастер і в тебе все буде. Я просто, мабуть, вчора я вчора грав тут. Не хочу. Ну, ні, з мастером. Закачував, щоб скачував. Класно, це як тут, класно. Так, да, проводиш... головне шибки. Смотри, що ти приєдеш? Як проходиш ці бої, це класно. Класно, що ти їх зараз прийдеш, а не десь на роботі перші місяці. Як більшість, що за фігня? Ні, я раз його, коротше, закачав, мерч зробив, він там пару штук показав. Там опять, типа, білою заливають, а мені опять щось пише. Смотрю, він ще більше опять, ні, ну, добре. Делей, блядь, не то. Шола, тебе потрохи йде? Льот, потрохи тане? Мені треба просто все нормально повторити і вище, бо я на все, перегляну, і інтерфейсі, але ще не допустити. Ну, зараз будеш доганяти. Сама бідна хрінь була? Іди, навіть якщо ти трошки все одно. Я бачу, що ти вчора нормально робив задачу, вже швидше. Ти сам по собі відчуваєш, да, що ти швидше трошечки почав? Ну, так, да, воно то швидше, просто мені поки не хватає знання, я поки дещо не розумію, і я не можу. Доганяй тоді. Доганяй скільки доганяєш, якщо будеш навіть вставати, все нормально. Бо є прогрес. Я вчора це, якщо прогресу не буде, наприклад, да? Там якось мінімально там першу вже неділю, тоді ми там переглянемо, можливо, там поміняємо чи програми для там чи ще щось. А поки є прогрес, це дуже хорошо. Тікратка. Що це ти сидиш, не проявити собі? Да,
Мене знаєш, як я скажу, я отак скілець на самий край ставляю. От підсадиш. Ось так, да. Ось. Це ну це краще самовідчування таке. Ні, Я ще знаю, що я ще маю якісь стільчики роблю. У мене стіл вдома отакі от. Оцак. Ти знаєш, що вони така штука, типу, офісу сідають на ці кули, знаєш, типа. Да, набагато краще. Да, типу, воно нас піде. Але довго не висить, так. Дві часи. Ти потім треба ходити, десь розминатися, бо довго не висиш. А на такому, знаєш, на стільці, та й хоп, та й вгнувся в нього. Але не просто, там було не стоїть. Офігенно пробує. Так, що я скажу, вони теж стоїть проще буде. Так, дуже круто. Я зробив звук хірня, типу, знаєш, що як лошаді, типу, знаєш? Що це таке? Другі які, знаєш? А потім попробував мені прикольно. Офігенно. Прикольно, що чим бувати. Стоя, сидя, деякі походили, то саме. І так і накачається. Бабки накачають, всі дні, знаєш? Так. Я маленький сіл без спинки. Оце що я зміг. Але довго не висиш. Ну, типу, ти реально сидиш, потім ти... Там мені дуже прикол було за небольшу кар'єру в IT. Ну, це капець. От, помню, раз в люксі такі столи були, поняли, типу, як тюрпан. Ну, то є, типу, квадратні, тільки і так було посидять, як тюрпан. Ну, типу, пам'ятаю. А, як поїхав. І, типу, і все, ти сидиш, коротше, і то, виходить, знову, типу, рука на столі, а там, і все. Що-то там через місяць, може, коротше, думаю, коротше, серце. Ні, знаєш, що було, коротше, писати було. А це, типу, через те, що нормально сидиш, зашимаєш? Я знаю, що в мене коліно болить, за те, що в мене десь спинні зажимі так якісь, і не доходить нормально оце, і кров не доходить десь проживати. А в мене дружини найшири довго, і Кліопатра назвали. А в кого довгі шиї, то це тільки засижуєш. Десь зажимаєш, в неї починає голова кружитись. І за те, що вона десь, знаєш, засиділа, чи десь не шию не так підтримала. Тобто погано йде кровотік. Да. Да. І все. Це хоче так дорозка штука. Ці сидячі в житті. Це що робиш? На кінець у вас перерви співпали. Але ти до зубання не готовий. Як діло це йде? Це ж робиш. Знаєте, то вчора було повече. Вони вам контролі, да, зараз працює? Thank you.
стоїть в день. Коли буде в суботах, по суботам працює. Але це не є. Статус. Все нормально, кожна неділя якось вирішує. Ну, я не знаю. Що? Ти хочеш ти? Ти враження, що ти там з бомжами б'єшся, щоб прориватися, я не знаю, блокаду прориваєш на шулявці. Thank you.
результату вроде там Хтось казав відео зупиняти і